День добровольця відзначають сьогодні по всій Україні. Вшановують цю дату і у Подільській громаді. На мітингу були присутні виконуючий обов'язки подільського міського голови Олег Албанський, заступники міського голови Людмила Задорожна та Таїсія Скрипник, голова Подільської військової районної адміністрації Михайло Лазаренко та депутати Подільської міської ради. У 2022 році це свято набуло особливого значення. Сьогодні, коли Україна бореться з російською агресією, коли український народ втрачає своїх найкращих синів та дочок, саме час згадати відважних та мужніх добровольців. Не заради орденів, а за покликом сердець, юні хлопці та дівчата, а також досвідчені військовослужбовці, стали пліч-о-пліч, аби захистити свій дім, свою рідну землю від дружнього вогню північного сусіда. Вже третій тиждень поспіль воюють усі – підприємці, вчителі, медики, навіть співаки та актори взяли до рук зброю. У сучасних реаліях бути аполітичним просто неможливо. Саме тому з кожним днем лави добровольців поповнюються новими кадрами. Цей факт вкотре доводить, що українці – це єдиний, могутній народ. Ми разом, і в цьому наша сила. І наостанок присутні поклали квіти до пам'ятного знаку загиблим воїнам-землякам, які віддали найдорожче – своє життя заради батьківщини. Пишаємося нашими воїнами-захисниками. Слава Україні і героям слава!